Про це, про загрози, і не тільки про загрози Україні, ми зараз можемо розпитати Олега Ляшка. Це український політик та лідер радикальної партії. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаємо, доброго дня. Вітаю, доброго ранку. Так, в нас вчора ми всі бачили, як Україна єдналася перед загрозою, перед дійсно серйозною загрозою. От на вашу думку, чи дійсно на вашу думку, Україна єдина сьогодні для того, щоб захищати себе? Чи є розуміння між політиками, між українцями, що це необхідно? Для того, щоб єднатися, не треба вибирати якісь дати чи чекати указу президента. Єднання нації повинно бути постійно, тому що наше єднання – це запорука того, що ми відіб'ємо будь-яку агресію, у випадку, якщо вона буде. Розділена нація, роз'єднана нація не здатна перемогти. Нація, яка об'єднана, переможе кого завгодно, навіть ворога, який сильніший. І армія ніколи не переможе, якщо не відчуватиме за своєю спиною об'єднану націю, людей, українців, які підтримують цю найкращу, не тільки у нас в Україні, а найкращу в світі армію. Це українську армію. Тому я б застеріг би всіх від того, щоб розслаблятися. Найгірше, що ми можемо зараз зробити для України, це розслабитися. І не ведіться на ті заяви, що Росія начебто відводить війська. Насправді, дані розвідки показують, що війська продовжують накопичуватися на українському кордоні. По-друге, Росія сьогодні відвела війська, завтра може знову їх підвести. Тому що Путін, головна його мета – це знищення України. Путіну не треба сильна, незалежна, процвітаюча Україна. Його ключове завдання – це повернення України у фарватер Москви, під політику Москви. І тут у нас стратегічні розходження. Ми українці, і слава Богу, що більшість українського суспільства це поділяє. Ми українці хочемо сильної, процвітаючої, незалежної країни. А Путін хоче, щоб нас не було. І тому ми ніколи з ним на цьому ґрунті не домовимося. Більше того, не забувайте, політика Росії абсолютно непередбачувана. Навіть Гітлер шукав приводи, щоб напасти і розв'язати війну. А Путін без будь-яких приводів хоче розв'язати війну проти України. В арсеналі російських спецслужб, які є наслідниками радянських спецслужб, величезний масив заходів для провокацій, які можуть бути використані для початку бойових дій. Згадайте вчорашнє повідомлення слідчого комітету Російської Федерації, де вони зареєстрували кримінальну справу по факту якихось масових поховань, які там в результаті української агресії. Згадайте рішення Держдуми Російської Федерації про визнання ЛНР-ДНР, фактично територіальні претензії до України. Рішення Росії, яке було кілька місяців тому, про роздачу російських паспортів на Донбасі, в результаті чого 800 тисяч українських громадян сьогодні примусово отримали російські паспорти і їх змушують здати українські паспорти. Це означає, що агресія нікуди не ділась, напруга нікуди не ділася і розслаблялася. Це найгірше, що може бути. Навпаки, повна мобілізація сил, повна мобілізація всього необхідного для відбиття агресії, яка може бути в будь-який час. Ну, до речі, ця суцільна пропаганда, про яку ви щойно сказали, ці приклади навели, вони дійсно, на жаль, абсолютно дієві для внутрішньої російської аудиторії. Пане Олеже, стосовно перемовин і щодо того, як врегулювати все ж таки цю ситуацію, з ким потрібно зараз говорити українській владі? Тому що Путін каже, говоріть з ДНР, ЛНР. Наші колеги, міжнародні партнери кажуть, давайте, можливо, говорити з Путіним напряму чи не напряму. Як ви вважаєте, де зараз ключ цих перемовин? Тому що, ну, останні два тижні просто дипломатичний десант в Україні. Ключ до миру на Донбасі в Кремлі, в руках Путіна. Мінські домовленості, які були підписані в 2015 році, це гірі, ланцюг на ногах України, і ключ від цього ланцюга, і гір теж у Кремлі.
Мінські домовленості сьогодні мертві. Рішення Російської Держдуми про визнання ЛНР-ДНР, роздача російських паспортів на Донбасі. Це означає денонсація Росією мінських домовленостей. Україною вони апріорі не могли бути виконані, тому що виконання цих мінських домовленостей – це фактично втрата Україною суверенітету і незалежності. Тому і ми, Україна, і весь світ повинні перестати обманювати самих себе, вимагаючи виконання мінських домовленостей, які мертві, які не збирається ніхто виконувати, які неможливо виконати. І 8 років, які минули з часу підписання цих домовленостей, підтверджують абсолютно неможливість їх виконання. Треба подивитися правді в очі і шукати інші варіанти, інші домовленості для того, щоб реально досягнути миру на Донбасі і повернути наші території. Це, якщо говорити про тактику, перемовини. Краще 1000 годин перемовин, ніж одна загибла людина, військова чи цивільна на Донбасі. Друге, стратегія. Наша стратегічна мета – це безпечна, сильна, незалежна, процвітаюча Україна. Дорога до цієї мети займе не один день і не один рік. І чи пройдемо ми цю дорогу, залежить виключно від нас. В плані безпеки майбутнє для нашої нації – це членство в Україні, України в НАТО і в Європейському Союзі. Росія, українські сирени нейтралітету робитимуть усе, щоб ми не дійшли до мети, щоб ми не пройшли цю дорогу. Тому я закликаю українське суспільство не петляти на манівці, не петляти ні хвостом, ні задом. Твердо йти вперед до досягнення цієї мети. Процвітаюча, сильна, незалежна, безпечна для власних громадян і безпечна для сусідів Україна. Оце, якщо досягнемо мети, то дамо безпеку, процвітання не лише для нинішнього покоління, а на сотні років вперед для майбутніх поколінь українців. Якщо зупинимося, якщо піддамося на компроміси, які не дадуть ні миру і не приберуть війни, заберемо майбутнє в української нації. Тому жодних гнилих компромісів, жодної зупинки на дорозі до членства в НАТО. Дуже хочемо миру і спасибі. Дякую за ваш коментар. Дякуємо дуже. Олег Ляшко був з нами, український політик.